Незадовільний стан доріг Чачівського району неодноразово був підставою скарг. Акції протесту місцевих жителів викликав обурення у туристів. Окремо варто наголосити на питанні безпеки. Відсутність нормального дорожнього покриття було причиною аварій. Ще в липні народний депутат України Василь Петьовко звернувся до голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка щодо термінового вжиття заходів по проведенню тут ремонтних робіт. Тоді у запиті йшлося про те, що необхідно терміново передбачити та виділити кошти на ремонт доріг Тячівщини. 800 тисяч Тарес-Манересниця, ямковий ремонт, на 200, на 350 тисяч закінчено Тарес-Манересниця, Широкий Луг. На даний час проводиться ямковий ремонт, закінчується на 700 тисяч Колодно-Наресниця автомобільна дорога і залишилася повністю ще не зроблена. Дорога, є виділений кошт 600 тисяч на неї, на Наресниця-Тарасівка. Початок року був не дуже старт, і погода не дуже давала, і фінансування, як завжди, трохи тормозило. Але починаючи з середини липня, липень, серпень, вересень, місяць, ці місяці проведені ці ремонти. Фінансування здійснюється і коштом району. Працює над ремонтом і підприємство Закарпатської обласної ради «Будкомплектторг». Також зроблений ремонт на 200 тисяч угля «Велика уголька» за рахунок коштів Тячівської районної адміністрації. Кричево-Росош на 100 тисяч виконано робіт нами. Ну, не лише нами, а Закарпатським облавтодором. Також ми проводили ямковий ремонт експлуатаційне утримання дороги Великих Бичків Кобилицька Поляна. У нас Нижній Куст Страхівського району теж обслуговування, але це за кошти Будкомплекторга. На даний час проходить поточний ямковий ремонт автошляху Холодне-Нересниця. Дана ділянка, де в нас проходить асфальтобетонне покриття, це відкрите асфальтобетонне проводиться з фрезою, використанням фрези, дуго, маски. На цій ділянці дороги стоїть чорно-щебеневе покриття, з яким працювати складніше, ніж із асфальтобетонним. Його треба постаратися десь вибрати, продути. Ну, може таке бути, що на ділянці тут невеликий участок залишиться чорного щебеневого, ми будемо просто продувку займатися і обмазкою. Бо руйнується покриття дуже сильно, що на пропитці. Де є асфальтобетонне покриття, там більш-менш нормально все виходить. Робітники працюють інтенсивно. За день укладають 20-24 тони асфальтобетону. Щодо матеріалів, їх вистачає. Вистачає. Хорошо, стає нормально. І з паливом забезпечені, і фінансування проходить нормально. Найнагальнішим питанням зараз є ремонт дороги районного значення Наресниця-Тарасівка, кошти на яку вже виділені. Дуже нагальний потрібний ремонт на автодорозі районного значення – це Наресниця-Тарасівка. Там він не проводився, ямковий ремонт, але надіємося, що дасть Бог іще теплої погоди, щось будемо робити. Ну, якщо не дасть, то буде біда, біда буде зиму, бо там є участок гравійного покриття, а при гравійному покритті дуже важко на ліді зиму, якщо сніги, прошу зиму, у нас були великі проблеми іменно на тих участках, де не було асфальтного покриття. За словами начальника філії, він і його команда обома руками за капітальний ремонт, адже ямковий не є довготривалим. Проте територія для повного відновлення дорожнього полотна занадто велика, та й техніка застаріла, підводить. Але без аварійного ямкового ремонту ми не можемося на даний час обійти. В нашому районі є 176,3 кілометра в Тячівському районі районних доріг, і є 105 кілометрів обласних доріг і 39,6 кілометра державної дороги в районі. Це 320 кілометрів в одному районі доріг, які в один час обновити просто неможливо ні для кого. Окрім техніки, не вистачає робочих рук. Через низькі зарплати охочих працювати у дорожній службі мало. На даний час категорично не вистачає робочих рук. За 2 роки 65 чоловік фірма скоротилася до 42, розумієте? І молоді люди взагалі не йдуть до нас на роботу, розумієте? А ті, що є, утримуємо як можемо. Дуже потрібні зараз дорожній службі трактористи. Іде зима. Ми будемо готувати, відновлюємо і готуємо техніку
На даний час категорично не вистачає трактористів. Є 7 одиниць техніка, є 4 трактуриста. Розумієте? Треба в один раз, коли випав сніг, виїхати всім, всю техніці. То не можна, що за одним закріпиш 2 одиниці, та сьогодні на одну і завтра на одну. Тут треба всім зразу, щоб ефективно провести ту очистку і забезпечити безперебійний проїзд, безаварійний. Ну а щодо технічного забезпечення на зимовий період, то тут проблем немає. Сіль вже закупили. На сьогоднішній день отримано нами і вигружено 140 тонн солі, 2 вагона. Є заготовлено піщано-щебеневої суміші, 600 тонн вже є заготовлено. Ну і думаю, протягом місяця ще 500 тонн буде заготовлено. На зиму готується 8 одиниць техніки очисної і 3 одиниці техніки посипочної. Наразі ж, доки дозволяють погодні умови, тривають роботи і, як кажуть, починають готуватися до зимового періоду.